Зима наближається і охочих утеплити свій будинок стає дедалі більше. Тому актуальною темою для мешканців багатоквартирних будинків та голів ОСББ є саме утеплення. У цьому питанні постійно допомагає інформаційно громадська організація «Екоклуб». Ми говорили про утеплення, ми говорили про утеплення як будинок інженерних мереж. Ну і питання, яке завжди при таких умовах зачіпається, це як працювати з людьми, ну тобто як переконати людей. Ось тому ми говорили ще про тепловізійну зйомку, про як має виглядати тепловізійна зйомка, що з нею можна робити. Ну і в нас є практичний вихлоп, тобто ми домовились про дві тепловізійні зйомки, допомогти людям побачити їхні проблеми вживу. Однією з тем була тепловізійна зйомка – сучасний метод контролю теплових втрат будівлі. Такий апарат допомагає отримати зображення об'єктів через інфрачервоне випромінення та побачити причини втрат тепла. Так ми візуалізуємо проблеми, які є в конкретному об'єкті. Ми можемо побачити, що саме це вікно погане, чи саме з цієї сторони вікно погане, чи саме через стіни в нас найбільше втрати. Тобто ми робимо перший крок для розуміння, з чим нам в першу чергу працювати, тобто що стає нашою пріоритетною ціллю для роботи в будинках. Наразі проблема у Рівному полягає в тому, що голови ОСББ і мешканці будинків, які вирішили утеплитись, приймають такі важливі рішення самостійно, не будучи в цих питаннях експертами. Тому не завжди подібні спроби утеплення є ефективними. Ми в ОСББ, то ми вже самі по собі. Тобто це неправда, тобто не треба вирішувати найскладніші технічні завдання самим. Тобто є купа організацій в Україні, які готові допомогти з цим. Тобто, ну, в Рівному, зокрема, Екоклуб, ми готові там надати першу технічну допомогу. Звісно, ми не зробимо проект, але ми розкажемо про основи, скажемо, хто на що звертати увагу. Консультуватись з питань утеплення прийшов один з голів ОСББ Юрій Веремчук, аби порадитись з експертами у питанні енергоефективності. Каже, що хоче у своєму будинку зробити тепловізійну зйомку та побачити проблему зсередини будинку. Сьогодні цікава лекція, енергоефективність давно мене цікавить, тому що будинок далеко не енергоефективний і в планах є його зменшити витрати на тепло. Такі семінари допомагають комунікувати головам та експертам, адже власним знанням довіряти мало. Важливо прислухатись до людей, що дійсно знаються у своїй роботі, впевнені організатори. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.